соціальну рекламу з закликом навчити сортувати сміття створювали українські школярі протягом 2 місяців у проєкті «West Management School Recycling 2019». Серед учасників – Влад Гаврюткін, президент 33-ї Миколаївської школи. Ми зібрали команду ентузіастів, активістів, які були дуже раді прийняти участь. Навіть маленький першокласник взяв участь у нашому відео, ви це побачите. Це заклик до всіх людей задуматися та почати сортувати відходи. Це дуже важливо. Ми мріємо про це, адже ми просто повертаємо життя нашим дітям, які потім будуть жити тут. Змагалися у 2 номінаціях – соціальна реклама і соціальний постер – на тему сортування сміття та збереження навколишнього середовища. Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що, скажімо так, це проблема дуже загальна, і ми повинні кожен боротися з цією проблемою. Ну, як кажуть, трошки кожна дитина, кожна школа прибирала трошечки, і якщо ми кожен буде потрошки прибирати, то, скажімо так, зникне ця проблема з екологією, з екологічними проблемами, з цим сміттям. Тобто потрібно дбати про те місце, де ми живемо. Загалом проєкт об'єднав 840 учнів 143 шкіл з 14 областей України і став першим всеукраїнським конкурсом соціальної реклами серед учнівської молоді. В цьому проєкті ми ставили завдання відзняти відеороботи та зробити постери соціальної реклами. Всі ці роботи ми будемо використовувати для того, щоб поширювати ще більше інформації про те, як важливо збереження навколишнього середовища, про те, наскільки важливо правильно відноситись до нього, про те, наскільки важливо сортувати відходи та дійсно думати про те, що буде завтра. Підхід до реалізації завдання у кожної школи різний. Проте ідея екологічної безпеки одна на всіх. Миколаїв став першим містом, де 100% шкіл приєднались до проєкту. Саме Миколаїв підтримав цю ідею, ініціативу. Миколаїв є сьогодні, я вважаю, прикладом для всієї України. Школярі є прикладом для всієї України відповідального ставлення. І сьогодні час діяти, і миколаївці діють. Роботи, які транслювалися на заході, журі бачило вперше. За підсумками переглядів і голосування в номінації «Плакат» перемогла Миколаївська загальноосвітня школа номер 46. У номінації «Соціальна реклама» – 22-га школа Миколаїв. Призи глядацьких симпатій отримали Академія дитячої творчості та Миколаївський муніципальний академічний коледж. Проект об'єднав небайдужих до екологічних проблем школярів. Організатори вже готують нові конкурси, аби підтримувати ідею сортування сміття та популяризувати цю тему серед молоді.